Курортний сезон цього року для регіону в цілому, зокрема Кирилівки, виявився невдалим. Якщо раніше за літо селище відвідували до 2 мільйонів відпочивальників, то цьогоріч кількість значно зменшилась. В результаті літній оздоровчий сезон закінчився на 2 тижні раніше запланованого. Спостерігається зниження туристичного потоку, це у нас по Кирилівці, від 10 до 70% від минулорічного сезону. Втрата туристичного потоку є критичною не тільки для власників туристичного бізнесу Приазов'я, але й зумовлює зниження доходів бізнесу, що надає супутні послуги. Сумну курортну статистику пов'язують з кількома факторами. Дощі на початку літа, навала водоростей та нашестя медуз, які заполонили Азовське море. Як убезпечити відпочивальників від медуз, теж обговорювали на колегії. У світі на сьогодення нічого, крім бар'єрних сіток, на жаль, ще не придумано. Тобто в наступному році курортний сезон повинен бути, змиритися саме з цією структурою.